Моє вітання, 6:45 на СТВ «Час фактів». Півтори години тривала телефонна розмова президента Володимира Зеленського з його американським колегою Джо Байденом. У своєму твіттері очільник України написав, що говорили про можливі варіанти врегулювання конфлікту на Донбасі. Сполучені Штати віддані принципу жодних рішень чи дискусій щодо України без України, запевнив Джо Байден. Рішення про вступ до НАТО може ухвалювати лише український народ, вважає президент Сполучених Штатів. Він також підтвердив, що Україна отримає всю необхідну допомогу, аби мати можливість дати будь-яку відсіч. Сполучені Штати не тиснуть на Україну, щоб вона надала часткову автономію окупованій частині Донбасу. Це абсолютна неправда, заявила речниця Білого Дому Джен Псакі після відповідного запитання на прес-конференції. Її провели ще до того, як закінчилася розмова Байдена і Зеленського. Псакі запевнила, Сполучені Штати залишаються вірними підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Питали про заяви Росії, нібито дії України щодо непідконтрольних територій можна порівняти з геноцидом. Росіяни відомі своїми риторичними ескалаціями, а також тим, як вони поширюють дезінформацію по всьому світу, і, зокрема, щодо країн східного флангу. Що ми знаємо точно, так це те, що агресія надходить з боку Росії. Минулої доби на передовій двоє поранених, нині військові у шпиталі у стані середньої тяжкості. Ворог 6 разів порушив режим припинення вогню, 3 з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Шумів та неподалік станиці Луганської, Новомихайлівки і Південного окупанти гатили з гранатометів різних систем, мінометів та стрілецької зброї. В бік Причепилівки ворожі війська відкривали вогонь двічі, використовуючи міномети та гранатомет. Провокаційна інформаційна атака. Так міністр оборони України Резніков назвав ситуацію з українським кораблем в Керченській протоці. Напередодні російська сторона заявила, що український корабель «Донбас» нібито створив їм загрозу і мало не атакував Керченську протоку. Втім, «Донбас» – пошуково-рятувальне судно, на якому немає озброєння. Корабель виконував завдання у своїх територіальних водах, запевнили у штабі ООС. Резніков також повідомив, що нині загрози екіпажу корабля немає, він повертається до порту. Росія відкинула пропозицію України запровадити з 10 грудня режим припинення вогню, так зване різдвяне перемир'я, повідомили в українській делегації у тристоронній контактній групі. Також Росія не підтримала пропозицію України розширити склад спільного центру з контролю та координації представниками Франції та Німеччини. Не вдалося досягти позитивних результатів щодо відкриття КП та обміну полоненими. А у Франції спустили на воду перший катер, збудований для українських прикордонників. Нині йдуть технічні налаштування. Випробування розпочнуться наступного тижня та триватимуть до кінця січня наступного року. Найближчим часом до Франції прибудуть українські моряки, які навчатимуть роботи з катером. Навесні судно прибуде в Україну. Катер може розвивати швидкість до 60 км за годину. Вже є домовленості стосовно подальшої співпраці. Підписано контракт, 5 з 20 катерів будуть вироблені саме в Україні за допомогою компанії ОСА, але будуть вироблені на українських потужностях українськими виробниками. Сьогодні у світі відзначає День футболу. Дату запропонували в Організації Об'єднаних Націй. Перші згадки про гру знайшли у китайських джерелах. Полюбляли ганяти м'яча по полю ще давні греки. Називали це битвою за м'яч. Згодом англійці сформували основні правила і популярність футболу зросла. У світі футбол називають грою мільйонів. І в Україні це наймасовіший, найпопулярніший і найулюбленіший вид спорту. До України наближається дух Різдва. В Києві завтра відкриють зимову країну. В європейських столицях різдвяні ярмарки почали працювати ще наприкінці листопада, на початку грудня. На ВДНГ обіцяють також атракціони, фотозони, резиденцію Санта-Клауса. Загалом 20 розважальних локацій. Запрацює музей нового року, до якого привезли понад 5000 прикрас різних епох з різних країн. А на різдвяній фабриці іграшок можна буде подивитися, як створюють новорічні прикраси. Відкриють і величезну ковзанку, одну з найбільших у Європі. А от головна ялинка країни на Софійській площі у Києві засяє традиційно 19 грудня. Сьогодні на Україну насувається нова хвиля опадів, але снігопади та зливи Укргідрометеоцентр прогнозує вже на неділю. Сьогодні ж на заході буде не більше 4 тепла, ось у Вінниці – плюс 10 градусів. На півдні України – без опадів і до 14 тепла в день. У центральних областях – до плюс 9, на сході – до 7 тепла. У Києві сьогодні без опадів – 6-8 вище нуля.